Дайте, будь ласка, два чорних чая. Безкоштовно візьмемо, а нам за гроші. Вам за гроші, так? Да, так, давайте за гроші. Все, добре. 139 Ви молодець, ми вам гордимося і всіма хлопцями. Ми лишаємося. Да, і давай. Начальника. Дуже дякую. Дякую. Дякую за те, що ви у нас є. Підтримуємо всі справи. Потім руку мити не буду, ви ж вам вдячні. Час.